Відвідувачі постійно щось запитують, коли ви щось нове, цікаве купите, то ми вирішили придбати таких птахів. Два австралійських ему – нові мешканці зоокуточка, що у парку імені Михайла Чекмана, розповідає інженер комунального підприємства парки і сквери міста Хмельницького Тарас Панасюк. Десь приблизно 11 тисяч нам вони обійшлися за пару, взяли двоє. Щоб одні було не сумно. Десь приблизно 2,5 місяці назад ми їх придбали. Вони були в теплому приміщенні, підростали, були, якби можна сказати, на карантині. І зараз ми прийняли рішення поселити їх в клітку, в вольєр. Годують ему вранці та ввечері, каже Тарас Панасюк. Їхній раціон – рослинні корми. Годуємо зерновими. Трава, сіно додаємо, ну і ще там робимо якісь такі мікси з буряка, моркви, такі перемішуємо, щоб вони їли різні вітаміни отримували. Хмельничанці Ані та її матері кажуть, сподобались нові мешканці зоокуточку. Потрібно додавати нових тварин, якщо їм тут буде комфортно проживати, тільки в такому випадку. Мабуть, їм це замала клітка, напевно, їм, мені здається, потрібно більше площі. Я думаю, що тут є куди розширятися. Ему тимчасово оселили у вольєрі, де раніше мешкали єноти, каже Тарас Панасюк. Будуть підростати, бо вони ростуть до 1,80 м, і, звісно, будемо щось думати, збільшувати вольєр. А зиму ми їм зробимо утеплене приміщення, вони будуть зимувати в теплому приміщенні. А так, це птахи, які пристосовані до таких широт, як наші. Ой, а чому ви взагалі такі рожі? Загалом у зоокуточку парку імені Михайла Чекмана нині мешкає майже півсотні різних тварин. 2,5 місяці тому до них доєдналось 3 карликові свинки, каже інженер. Вони декоративні, вони такі кумедні, можна сказати, товаришські такі, і дітям буде цікаво спостерігати за ними. Їдять теж такі рослинні корма, моркву, буряк, трем. Їдять небагато, бо вони карликові. Троє єнотів, які раніше жили у вольєрі ему, переселили у більший вольєр. Тут їм досить комфортно, є всі якби, такі засоби, щоб вони тут могли лазити, дряпатися, от, дупла. І навіть є басейн, який ми теж наповнюємо водою. У колишньому ведмежому вольєрі нині мешкає вівця Святого Якова. Він має 4 роги, такий специфічний має вигляд. З літа ми його перевели сюди. Бо йому вже замало став вольєр, який він був. Зоокуточок працює щоденно – з 10 до 20. Вартість відвідування – 30-35 гривень. Нових мешканців, зі слів інженера, купувати поки не планують. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.